Модернізована котельня забезпечить об'єкти охорони здоров'я не лише теплом, а й цілорічно теплою водою. Перше, що це дає? Ну, ви розумієте, що для хворих це дуже важливо, які довго знаходяться на лікуванні, тобто можна нормально помитись. Ми то надаємо послуги, але це бойлери, ви знаєте, скільки вони їдять електроенергії, як це дорого. На модернізацію об'єкта витратили 720 тисяч гривень, які планують повернути за 3 роки. Було встановлено 2 електрокотли, які використовують дешеву нічну електроенергію. Этот проект, он хоть и маленький, но является пилотным для того, чтобы как раз подобрать этот ночной провал электроэнергии и направить его на нужное социальное русло. То есть мы заменяем дорогой газ, дорогой российский газ для бюджетной сферы, который идет по 4700 гривен за 1000 кубов, на дешевую ночную электроэнергию по 40% наполнению тарифа. Левова частка втрат тепла припадає саме на застарілий житловий фонд та приватний сектор. Але економити та ефективно використовувати ресурси загальна маса людей ще поки не навчилась. Ми запитали віце-прем'єра, чи змусить підняття ціни на газ людей економити. Баланс, який сьогодні є, він дозволяє розвивати власний видобуток, але не навантажувати надмірно населення. Урядовець наголосив, що перші кроки до енергоефективного господарства повинна робити держава, тому що це справа затратна. А піднявши соціальні стандарти до рівня Європи, ми зможемо говорити про енергоефективне суспільство. В чому я з вами згоден, що для теплокомуненерго, звісно, повинна працювати мотивація. От сьогодні ми її побачили. Тому що що зробив мер міста? Він побудував котельню, він ще таких котельень побудує. І надлишок, який до цього він віддавав теплокомуненерго, і воно йшло, зокрема, як то кажуть, родини, він залишив у себе в місті. Впровадження енергоефективних проєктів має відбуватись у комплексі, тому що лише модернізацією котелень проблему ефективного використання, наприклад, теплової енергії не вирішиш. Ми побудували в Житомирі завод теплоізоляційних матеріалів і лише тільки почали утеплювати ті будинки. Це раз вікна, під'їзди, двері. За останні 3 роки Житомир став своєрідним лідером країни у сфері енергоефективності, адже для реалізації десятків проєктів у місті залучено сотні мільйонів гривень кредитів та безповоротних грантів. Житомир найближчим часом отримає порядка 12 мільйонів євро грант на розвиток системи теплопостачання міста Житомира. Над цим проєктом ми працювали більше 3 років. З цього приводу є офіційне рішення урядових інституцій Швейцарії.